Ах, зараз 1737 підписів, які ми зібрали за збереження кінотеатру «Жовтень» сьогодні протягом нашого зібрання. 1737 підписів. Я такої статистики ще не бачив, щоб в нашому івенті, як ви пам'ятаєте, було майже 7 тисяч людей. І виходить, що 1800 людей прийшли. Ну, 2000 людей із 7, які сказали на Фейсбуці, що прийдуть. Це дуже хороше співвідношення. Це неймовірне співвідношення. Дякую. Хто ще не підписав звернення на захист кінотеатру «Жовтень», ви можете це зробити тут. Ось стоять люди з планшетами. Просто поставте ваш підпис.